Вітаю вас, дорогі телеглядачі. В ефірі програма «Духовне джерело». В гостях у нашій програмі доктор богослов'я, протоиерей отець Олександр Гук. Сьогодні будемо розглядати таке питання, проблему, питання, над яким заумирали цілі суспільства, кращі уми, філософів, богословів, самі, напевно, дивовижні містики. Це питання смерті. Сьогоднішня наша тема звучить так – християнське ставлення до смерті. Я думаю, що в більшості наших питань, які ми розглядаємо, ми стараємося все ж таки давати такий якусь частичку досвіду, опиту. Але оце питання – це питання, яке повністю базується на опиті і вчені церкві. Не так, напевно, базується на опиті і досвіді церкви, як базується на її вчені і богооткровенності. Тому що то, що ми знаємо про смерть, ми знаємо за рахунок того, що нам відкривається в Священному Писанні і в контексті самого Христового Воскресіння. Але, отець Олександр, такий початок. Явище смерті, дійсно, воно, напевно, знаєте, ставило в тупікову таку раціональну планку кожну людину. І здається, що от перед цією такою бездною неізведаного або небаченого нам, ми стоїмо як маленькі діти і не розуміємо, що нам предстоїть, куди ми йдемо. Християнство в цьому плані досить таки оптимістично, скажемо, що воно дає велику таку надію, але все ж таки, з чого б ми сьогодні почали? Бо ця проблема смерті, яка так ісконно вже тисячоліттями турбує людський ум. Звичайно, вона турбувала і буде турбувати, тому що це вічна тема, фундаментальна. Як ви вірно відмітили, що християнський погляд взагалі-то оптимістичний. І тут ми можемо навести дуже багато прикладів. Ну, можливо, саме очевидне – це тропар Пасхи. Ну, тропар – це такий церковний, скажімо, віршований текст, ну, якому подається такі самі суттєві особливості, скажімо, церковного праздника. Оскільки Пасха є праздником праздників, такий самий радісний, торжественний праздник, відповідно, його тропар, який ми чудово всі знаємо. І в цьому тропарі декілька разів згадується саме про смерть. Якщо його так згадати, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим в гробах живот дарував. Зовсім невеличкий такий текст, декілька речень, але згадок про смерть аж скільки там? Чотири, да? Христос воскрес із мертвих, першим. Із мертвих, тобто і свою смерть, як він тут представляє, і нашу, із мертвих. Ті, які підлягають смерті. Смертю смерть поправ, так? Смертю своєю попирає нашу смерть, тобто перемагає її. Ісущим во гробах, тобто всім нам, які мають пройти через смерть, живот дарував, тобто дарував життя вічне. Так що, як ми бачимо в самому такому тропарі всіх тропарів, самому величному і торжественному, про смерть так часто не випадково згадується. Тому що ж саме через смерть, як відомо, і ми одержали можливість мати блаженство життя вічного. Другий приклад ми можемо привести такий же, ну, скажімо, дуже показовий. Це наша церковна символіка. І тут дуже багато, як кажуть, можна сказати, в відношенні образа смерті. Ну, самий такий центральний, можна сказати, поширений – це образ розп'яття. Так, розп'яття. Він настільки очевидний, що навколо нього, по суті, концентрується вся наша церковна символіка – розп'яття. Ну, розп'яття має дуже глибинний зміст. Якщо його аналізувати, то тут можна сказати дуже багато, але ми постараємося так, оскільки наша передача невеличка, за цей короткий час хоча б лаконічно викласти основні, скажімо так, положення сьогоднішньої теми. І так розп'ять хрест, так? Ну, хрест. Ми знаємо, що хрест має дуже багато символічного змісту. Якщо брати саме універсальний, так, що таке хрест? Це поєднання вертикалі з горизонталлю. Ну, з точки зору, скажімо, такої вселенськості, вертикаль – це небо, так, це божественний рівень, до якого треба підніматися.
Горизонталь – це земний рівень. І виходить так, що в цьому відношенні хрест – це дійсно якийсь такий універсальний символічний знак, через який небесне може поєднатися із земним. Але це, так би мовити, так абстрактна картина, хрест, як універсальний знак. До речі, про це дуже багато сказано, написано і так далі. Які форми хреста і так далі, який зміст у різних культурах і традиціях він має. Але якщо брати нашу християнську, то, звичайно, він має цей універсальний зміст, що через нього буде поєднання небесного з земним. Але в більшій мірі нас цікавить саме історичний контекст. Як саме в історичному плані оця хресна жертва здійснилася, тому що саме через хресну жертву Спасителя небесне поєднується з земним. Є такий гарний термін вже на мові оригіналу «теантропос» – «богочоловік». Тобто вийшло так, що через боголюдство Ісуса Христа, через Його хресну смерть, якраз і це поєднання відбулося, що Спаситель поєднав у собі божественне достоїнство і людське. І саме в історичному плані, як ми вже відмітили, через хрест. Якщо брати в історичному плані, що таке хрест у часи Спасителя? Це знаряддя смерті взагалі-то. Це відомо, так? Притом знаряддя смерті самої такої рабської, позорної, скажімо, самої жахливої, страшної. І це також не випадково, тому що ще в Ветхому Завіті, скажімо, можемо згадати, як кажуть, ветхозавітного євангеліста пророка Ісаю, так, який описав, що Спаситель світу, Месія, цар царів, Господь господствуючих, буде мати образ раба, зрак раба, якщо брати церковнослов'янську мову. Тобто він візьме на себе всі наші тяготи людські, все наше рабство, в якому ми знаходимося, під владою смерті, так? Він по своєму божественному достоїнству на себе візьме, але зовнішньо це буде виглядати не героїчно, як він там гарно описує, пророк Ісаї, що він всі тяготи взяв на себе, вид його такий невзрачний, тобто нема цього героїзму, цього такої, знаєте, висоти, що він там іде на смерть, а в цілому він покаже всю нашу неміч у смиренні, тобто через рабську смерть. Отець Олександр, дивіться, почнемо, як завжди, з нашої любимої книги, це книга «Буття». Два питання будемо розглядати. Дивіться, Господь творить Адама, творить чоловіка. Він творить його з можливістю смерті. Але ця можливість до гріхопадіння, вона могла бути не реалізована. Це перше питання. І якби друге, я так трошки вам наперед. Господь говорить до Адама, якщо ти вкусиш запрещеного плода, запрещеного дерева, то того ж дня смерті умреш. Два основні аспекти нам висвітлять. Це то поняття, про яку смерть говорить Господь по відношенню до Адама після вкушання, бо ми знаємо, що якби того ж дня він не помирає. Там є учення церкви о тисячі років, як дні. І чи взагалі, як Адам, як би склалося життя Адама, якщо б він не согрішив, щоб ця можливість смерті була не реалізована? Звичайно, ми можемо думати над цими глибинними питаннями, як воно було. Звичайно, очевидна відповідь, якщо б Адам не согрішив, не порушив божественну заповідь, то все було б інакше. Але вже ми мусимо виходити з того стану, в якому зараз і знаходимося, що по своїй волі Адам порушив божественну заповідь, і він вже став компетентним у смерті, так би мовити. Тобто він знає, що таке смерть і які її наслідки. Про це таке дуже глибинне питання, про нього можна говорити дуже багато, як змінилась природа і так далі, вже гріховної людини. Але в контексті нашої сьогоднішньої теми тут важливим являється те, що оскільки смерть вже стала якби реальністю для людини, і реальністю дуже такою небажаною, тому що все-таки, якщо згадати книгу «Буття», да, то там Господь дає і надію на те, що все-таки хоча і прийде смерть, приходить, але є надія на те, що прийде Спаситель, який народиться, а це мені жени, там це перше, так би мовити, пророцтво, який сокрушить главу змія і так далі, і так далі. Тобто тут уже закладена перспектива людської історії,
що це станеться. Але завжди виникало питання, як конкретно, а це вже історія. Ми вже з вами відмітили, що в такому космологічному аспекті хрест поєднує через хрест, як такий символ глибинний, а в історичному якраз ми підійшли до цього питання, який саме хрест і що мається на увазі. Ну і ми прийшли до висновку, що конкретний хрест, як знаряддя страшних тортур і смерті, рабської смерті. Тобто Спаситель бере на себе рабську смерть, і це також не випадково. Ви знаєте, можна і благородною смертю померти. І, до речі, в Римській імперії так і було. Скажімо, апостол Петро чи апостол Андрій помирають рабською смертю, так? Їх розпинають. А апостол Павел, як римський громадянин, він був відправлений в Рим для того, щоб бути на суді у Кесарі і так далі. Тобто для римлян була смерть благородна, непозорна. Ось як новіння мечом. Оце дуже велика різниця. І тому якраз в християнському плені нас цікавить саме історичні обставини. Космологія – це так, тут все чітко, все гармонує, але оскільки християнство побудовано на конкретних історичних подіях, то саме якраз ми на цьому можемо зосередити свою увагу, що це була конкретна смерть, конкретний час і в конкретних обставинах. І тому я якраз хотів би звернути увагу на розп'яття, тому що це християнський церковний символ. Якщо його прочитувати, тут все гарно дуже сказано. Що це за смерть? Ну, вже встановили, що це арабська смерть, тому що вона дуже жахлива, позорна і так далі. Людина довго вмирає, і вона мучиться, на неї дивляться, на її муки і так далі. Ось саме Спаситель цю арабську смерть і вибрав заради всіх нас, і це дуже важливо. Потім, якщо говорити про розп'яття його такому плані в деталях, то ця табличка, да, Ісус Назарянин, цар іудейський, яка присутня завжди на розп'ятті, що це означає? Ну, очевидно, означає, що його походження, да, із Назарета, ну, історично, конкретно, це вже історичні факти. Потім, цар іудейський чому? Ну, це злочин політичний, це чиста історія. Ніякого злочину політичного він не здійснював, але його клеветали, як відомо. І для того, щоб випросити для нього смертну кару, Синодріон, він цього не міг зробити, тому що не мав таких повноважень, тому що вже була римська влада. І ось вони це на римську владу і перевели. Хай римляни вирішують, як стратити. Ну, а римляни що ж тоді? В Євангеліях про це гарно сказано. Вони розгубили взагалі-то. Понтій Пілот, ну, смертну кару за що? Там чисто релігійні мотиви, а тут треба політику мати. І вони придумали, що він претендує бути царем іудейським, так? А цар іудейський – це вже політичний аспект, це вже прерогатива кесаря. Ну і тут, звичайно, вже римська влада змушена була приймати рішення в контексті їхньої юриспруденції. Якщо б страчувати людину, то за конкретний політичний акт, ну, начебто бунтівник. І там далі в Євангелії про це гарно сказано, як він там щось говорив, збирав і так далі. Ну і за римським звичаєм кізнем і цю табличку і вивішували. Ну, розпорядився Понтій Пілат, як відомо, згідно Євангелію, вона була на трьох мовах. Да? Це єврейська, тому що це Єрусалим, логічно. Потім грецька мова, тому що це мова всієї імперії. І латинська. Ну, для нас найбільш важлива саме грецька і латинська мова. Чому? Тому що це мова універсальна, це мова, по суті, ейкумени тодішньої імперії. Це мова всіх народів. І тут дійсно вже було свого роду провіденціальний вчинок римського прокуратора, що на грецькій і на латинській мові цей надпис був. Це означало, що дійсно хрест на смерть Спасителя буде мати вселенське значення в історичному плані. Конкретно, що дійсно і сталося. Якщо вже йти розшифровувати розп'яття далі, ми бачимо, ну, Спаситель – це образ смерті, по суті. Він очевидний. І взагалі-то, як вам сказати, для людей того часу це була дуже жахлива картина. На неї було жахливо дивитися, і це зрозуміло, тому що це дійсно смерть, позорна і так далі. Але для нас, християн, розп'яття – це образ спасіння. І тут ми дуже
як сказати, відносимося з упованням і так далі. Це свого роду торжество. Це Олександр, що смерть Христа дала християнству, дала чоловічеству? Смерть Христа, чому було необхідно? Це питання, яке задається всюди і завжди в плоскості християнства. Чому була необхідна смерть і що вона дала чоловічеству? Чому? Ну, Христос каже, що смерть – це не трагедія, а це, по суті, торжество. Ну, парадоксальний випадок, але він і логічний з точки зору откровення Святого Письма. Тут ми можемо задати цю старозавітну подію про мідного змія, так? Ну, це прообраз Христа, по суті. Мідний змій, люди йдуть по пустині, так, в землю обітувану. Вони грішать, на них нападають змії, дуже багато їх помирає і так далі. Що робити? Мойсей у відчаї, він звертається і тоді одержує зовсім несподіване повеління. Вилити мідного змія, оцей образ смерті, і хай вони дивляться і уповають, мають надію. Це ж прообраз Христа. І християнство історично його здійснило. Якщо в Ветхому Завіті це тільки, так би мовити, образ майбутнього, такий, ну, зовсім досить парадоксальний, то вже коли вже Спаситель на Христі, тут уже чітко історично визначено остаточно, що сам Богочоловік, він помирає тілесно для того, щоб бути разом з нами, якщо ми смертні. Щоб бути разом в нашій смерті з нами. Тому і сказано прекрасного апостола Павла, він підкреслює цю думку, що якщо Господь з нами у смерті, то, звичайно, буде з нами і у воскресінні. Оце душ. Тому що смерть перемогти людськими можливостями неможливо. Це факт очевидний, як кажуть. Це абсолютна істина. І тому тільки і через божественне достоїнство Спасителя він помирає заради нас. Смертю своєю попирає нашу смерть. Ось, і розп'яття про це чітко і говорить. І тому не випадково у подножі, да, у підніжі Адамова голова, мертва голова, так би мовити. Що це за образ? Це образ нашої смерті, людської, це образ Святого Адама, який зітлів, залишається череп, ну, образ смерті, так, який взагалі-то сприймається досить так, ну, з острахом. Якраз у підніжжі, тому що Господь своєю смертю тілесною, де він на хресті, попирає смерть цього ветхого Адама. Ну, по суті, і нашу смерть. І тому Спаситель з нами, так би мовити. Ось якраз розп'яття, я би так сказав, у православному виконанні, воно чітко і повністю розкриває цю глибинну істину. Тому що розп'яття, от ми зустрічаємо його всюди, це дійсно образ такий, ну, скажімо, фундаментальний. І в наших храмах, Голгофа, так, розп'яття, яке там хрест, як правило, він має бути, так би мовити, на висоті, як вінчає перемогу. Потім придорожні наші хрести на кладовищах і так далі. Ось. І саме через розп'яття, і ця істина доводиться, що християнство принесло цю радісну звістку, що смерть – це не трагедія, а це радість. Ну, звичайно, знаєте, нам важко зрозуміти цю істину, але святі наші її чітко усвідомлювали. І тут ми можемо привести дуже багато прикладів, як смерть через Спасителя, вона стає торжеством і радістю для людей, які відчувають присутність Божу. Тут ми можемо згадати дуже багато таких прикладів. Ну, скажімо, сотник Лонгін, да? Центуріон Лонгін, який був біля хреста, так? Оцей воїн, офіцер, по суті. Коли він був присутній, він бачив ці всі події, він увірував. І він сповідував Спасителя, як сказано в Євангелії, що це Син Божий. Коли він побачив ці всі, як міняється, як вся Вселенна вздрогнула. І він повірив. Також там вказується в Євангелії, що він якраз є тим воїном, який наносить удар милосердя. Ну, є такий вираз. У римській історії удар милосердя. Що це таке? Ну, коли ми з вами служимо літургії, починаємо з проскомідії, так? І там є такі слова «єдино твоє». Коп'ям реброю пробудя. Що це за воїн? Це якраз цей сотник Лонгін, як сказано у житті його, який наносить удар милосердя списом, коп'єм. Ну, чому удар милосердя? Ну, згідно римському закону, що люди висіли на хрестах довго, помирали.
Але бувало так, що екстрено їх треба було знімати в зв'язку з якимись подіями. Так. А в цей час якраз в євангельському контексті мала бути Пасха, і ці тіла треба було зняти з хрестів. Так? Ну, такий приказ поступив, що їх зняти треба. Ну, тому що праздник наближається, щоб вони висіли, це не годиться. Добре. Але ці тіла вже мають бути мертвими. Тобто. І навіть якщо така інструкція була у римської армії, що якщо бачить, що людина вже померла, але щоб чітко вже зафіксувати цей стан, наносився цей удар. Він називався ударом милосердя, тому що якщо людина ще жила, так, на хресті висіла, ну цей удар був смертельний. І милосердя, тому що припинялись ці муки жалюгідні. І бачите, як чисто історичний факт, по суті, ну такий навіть в контексті римської системи, він відіграв таку важливу роль, що він, по суті, увійшов у нас літургійний простір, як чітко зафіксовані ці події. І ось Лонгін, який став християнином, він сприйняв смерть свою як торжество, як радість. І в життях про нього сказано, що коли він став християнином, став проповідувати Воскресіння Господнє. Ну і тоді вийшов указ знайти його і привести відповідність, тобто стратити. І там розповідається в житті, як приходять воїни, які мають його стратити, тобто через усікновення мечем. Він їх радісно зустрічає з трапезою, вони не знають, хто це такий. Ну а потім, коли дізнаються, що це той самий Лонгін, ну, з людської точки зору, звичайно, вони розгубились і не хотіли цього робити. Він почав їх умовляти, що якщо ви мене любите, я вас люблю також, то зробіть мені цю милість. Хочу бути разом з Христом. Бачите, яка відбулась, ну, скажімо, така переміна в людській природі, що християни, які дійсно відчували це присутність Божу і його жертву, і вони сприймали смерть як торжество, як радість. А по суті, з християнської точки зору, з церковної, смерть – це народження для життя вічного взагалі. Це я якраз хотів підвести до цього питання. Дивіться, якщо брати все ж таки досвід Древньої Церкви, то всі наші піснеспів, будь-які стихи похоронного типу, тобто вони всі радісного відтінку. Це життя нема скорбі, єдина основну думку. Ми про це поговоримо. Нема скорбі, нема радості. А чому зараз, от в нашому, скажімо так, в нашому суспільстві людина боїться смерті? От в древні християни боялися смерті, десь свідчили, десь відважно йшли. А от наш період зараз. Я думаю, ми якраз підходимо до цієї теми послідовно. Оце ви якби випередили це. Ми підходимо до неї послідовно. Ви говорите, да, у древні времена були мужні християни, тому що вони бачили, вони були свідками, як Лонгін сотник. Ми можемо ще навести приклади, скажімо, священомученик Ігнатій Антіохійський, да? Богоносець, єпископ, якого також приговорили до страти. До якої страти? В амфітеатрі, очевидно, в Колізеї. Він має йти в Рим для того, щоб там хижаки його розірвали на частину. Над християнами таку страту робили, як театр, як розвага. Тобто їх виганяли на це поле гладіаторське, на них пускали хижих звірів і так дивились. Ігнатій Антіохійський, це описано гарно, що він з нетерпінням чекав саме цього моменту, як він там казав, щоб зуби хижаків мене строщили, щоб я став зерном, пшеницею, мукою для цієї радості, щоб бути з Христом. Бачите, і такий випадок. Ми можемо навести навіть інші приклади, як ставились до цього, ну, скажімо, не воїни, так? Воїни, які все-таки знають, що таке смерть, і бачили, а діти. Можемо згадати тут житє Святої мучениці Софії, так? І її неповнолітніх дочок. І в життях дуже гарно сказано, як вона готує їх до саме до цієї події страшенної, що їх будуть мучити, їх будуть катувати, що вони мають померти за Христа. І от там такий, ну просто, можливо, унікальний діалог матері з дітьми, як вона їх готує саме до смерті, як до торжественної події, до радісної.
Розумієте? І це принесла смерть Христова. Бачите? І це відчуття мав би мати кожен християнин взагалі. Ну, але тут багато складнощів. Також, для прикладу, можемо згадати священномученика Кіпріана Карфагенського. Він про що пише? Чим все-таки християни, коли ховають своїх усопших, відрізняються від язичницької традиції? Адже в язичників, особливо в Єгипті, якщо згадати, був навіть інститут, професія плакальщиків, які нагнітали цю трагедійність. Тобто були жінки, які плакали. Плакали дуже щиро. Ну, це був свого роду як така, знаєте, театралізована постанова. Так що, бачите, коли смерть сприймається як трагедія, у язичницькому світі це в значній мірі було присутнє, і тому святий Кіпріан Карфагенський звертався до християн, що в ніякому разі не треба так робити, і не треба смерті робити трагедію, а тим більше її нагнітати. Що навіть є професія плакальщиків, які нагнітають це все. І це нагнітання – це не християнське явище. А своїх усопших треба проважати з радістю, тому що це, по суті, день народження для життя вічного. Саме таке має бути відношення, розумієте? Ну, як ви сказали, це в ідеалі. А в житті, звичайно, було по-всякому. Людина боїться смерті, звичайно, всі люди бояться смерті, тому що, як сказано і в Святому Письмі, що все-таки людина створена для життя, але не для смерті. Ну, але смерть прийшла вже як наслідок нашого відпадіння від Бога. І щоб повернутись, вже треба було конкретно в історичному плані здійснити цю хресну жертовну смерть. І тому вже хрест і знаряддя страшного, скажімо, тортур, страти, для нас християн уже стає образом спасіння, який присутній всюди. Так, розп'яття – це, по суті, центральний символ наш церковний, який присутній всюди, який означає, що саме так до нас, ну, скажімо, на землю прийшло небо. На землю прийшов Бог, поєднавши людську і божественну природу. На хресті він помирає тілесно, да? В гробі плотські, да? Є такі гарні слова. В гробі плотські, тобто він помирає тілесною смертю заради нас. В аді же з душою, як Бог, так? Це говориться про сходження в ад, де він виводить душі умерших. Тобто переможець смерті. Оці всі образи, які присутні, вони якраз чітко вказують на те, що дійсно смерть – це фундаментальне поняття в нашому церковному вченні, і до нього треба відноситися, ну, скажімо так, з надією, упованням, як торжество. Ну, звичайно, смерть важко сприймається як торжество, для цього треба мати вже відповідний духовний зміст. Ну, які мали наші ці святі мученики, їх дуже багато. І ми можемо навіть помітити, як церква все-таки нам вказує, як треба відноситись до цієї події. Звичайно, вона фундаментальна подія, тому що ми переходимо в зовсім інший вимір буття. І церква навіть зовнішнім чином вказує нам на те, що все-таки треба сприймати цю подію з упованням і надією. А якщо все зроблено, щоб її достойно зустріти як християнин, то тут навіть і присутнє якесь торжество і радість. Ну, як це показується зовнішнім чином? Ви знаєте, що в нашій православній традиції, да, коли здійснюється похорон, так, то священство облачається у світлі риси. В світлі. Не в трагічні чорні, а в світлі. Це якраз вказує, що ця подія має сприйматися саме так, як про неї говорив той же священномученик Кіпріан Карфагенський. До речі, в житті Лонгіна, сотника Лонгіна, мученика, сказано, що коли вже він готувався до смерті, він облачився в білі ризи погрібальні. Тобто це образ того, що все-таки смерть – це не трагедія, а смерть – це народження для життя вічного. Ну, яке ще ми можемо? Тут дуже багато підтверджень ми можемо знайти. Скажімо,
наш церковний календар, так? Ми відмічаємо пам'ять наших святих. День народження, по суті, наших святих. Але який день народження? Блаженної кончини. І тільки єдине виключення, коли ми відмічаємо в своїх церковних праздниках як народження вже в земному аспекті, це Рождество Христово, да? Рождество Божої Матері і Рождество Іоанна Хрестителя. Тобто Рождества, які мають значення для всього роду людського. Тобто вселенське значення тут. Отець Олександр, таке питання. Добра людина боїться смерті. Ну, якби це трошки свойственно, ми зрозуміємо, що ми покликані для цього, це неприродно для нас. Ми не можемо цього сприйняти, в нас нема досвіду цього переходу. Але от в Євангелії є такий аспект, дуже цікавий, думаю, буде багатьом. Христос в Гефсиманському саді за буквально там певний період до своєї смерті, оці його фундаментальні такі слова. Він говорить: «Отче, ще є воля твоя, минує мене чаша сія». Апостол Лука, євангеліст, говорить, що навіть каплі його пота, як каплі крові. Тобто, от таке в нього якби навіть десь стресове состояння перед ощущенням, перед ожиданням. От чому в аспекті Богочоловіка ця боязнь була присутня? Ну, чи це не бояться, це якось інше состояння? Ну, що тут? Це дуже логічно. Це дуже логічно. Тому що згідно нашому церковному вченню, нашої Вселенської Церкви, Христос являється істинним Богом, істинним чоловіком. А щоб бути істинним чоловіком, це треба мати істинну людську природу. І тому він народився як людина, так? Як немовля, младенець, Бога младенець, за яким треба було ухажувати, якого треба було оберігати і так далі, і так далі. Тобто віддав себе повністю в руки людські, щоб показати і свою любов до людини, що він віддає себе, свою людську природу. І в той же час, що бере на себе всі наші тяготи, оцю нашу, скажімо, трагедійність, перечуття смерті, мук і так далі. Тобто в цьому відношенні Спаситель, він якраз показав, що він не сверхчоловік, ну, в смислі, що він не реагує на ці всі людські, скажімо, прояви перед небуттям, перед смертю. І тому це дуже логічно, що ця істинна людська природа була і показана. Тому що, ви знаєте, були навіть такі еретичні вчення, що ну як же він міг страдати, це все було абстрактно, це тільки видимость, це, очевидно, був біраж. Було таке вчення докетизм, докео від грецького, тобто якби уява якась, що він не страдав реально, що це просто була якби, ну, така картина для людей. Але наша церква вказує, що ні. Він страдав як людина, і його страждання були повністю проявились навіть, як ви кажете, у цей такий момент, коли він і молиться, і коли він якби відчуває ну, страх і так далі. Це чисто людські якості. Отець Олександр, дивіться, логічно виходить, дивіться, з думки Євангелії, людина, яка народжується, вона має померти. Тобто навіть, про що я хочу сказати, воскресіння Лазаря. Тобто, вроді Господь його воскрешає, але і так приходить час, коли Лазар має померти. Воскресіння сина Наїнської дови. І навіть ще один буквально думку вам. Ми знаємо, що пророк Ілля забратий на небо, і ну, є предання і Єнох. Але все ж таки говориться, ну, наше церковне предання якось, що і вони мають прийти перед кончиною міра, і вони мають померти. Той, хто родився, тобто логічно, ну, він має померти. Це якби одно з основних свойств переходу в інший мір. Тобто, без цього не може бути. Правильно. Дивіться, воскрешення Лазаря – це чудо було. Тобто Господь показав своє божественне достоїнство. Ось. А в онтологічному смислі, в фундаментальному, чому ми маємо проходити через смерть? Тому що через смерть – це народження для життя вічного. Як сказано гарно апостолу Павла, зерно падає в землю, так? Воно стліває, щоб дати що? Нове життя, плод. Так само і наша тілесна природа – вона ж унаслідувала першородний гріх. І наше тіло має стліти, по суті. І ми вже маємо воскреснути в новому тілі, як сказано. Ось. Тобто наш ветхий Адам має померти, по суті, стліти, для того, щоб ми народились уже для життя вічного в новому тілі. Ось так що, як ви відмітили, це, ну, скажімо, такий глибинний закон для нашої людської природи, що всі ми маємо народитись для
вічності через смерть. Це ті врата, ну, про це дуже гарно багато сказано, це ті врата, через які ми можемо прийти до життя вічного. І сам Спаситель нас через цю смерть і проводить. Він тілесно помирає, щоб ми разом з ним пішли, тому що тільки він може нас туди привести. Є така красива думка восточного богослов'я нашого. Ну, взагалі, думка Євангелія яка? Плата за гріх – це смерть. Тобто є гріх, наслідок гріха – це смерть. В Христі, як тому, хто не мав в собі навіть тіні гріха, тобто ми знаємо, що повністю чоловік лише не має цього аспекту гріха. Коли він помирає, є така думка, я попадалася мені з тих усів, смерть не знаходить у ньому свого. Тобто вона взяла його недостойно, неправильно, тому що він не має гріха, вона не мала права його забрати. І якби у Христі сама смерть засуджена. Правильно, і тому він перемагає смерть. Тому і говориться гарно, Христос Ніка, Христос Побідітель. Ну, Побідітель смерті, тому що смерть – це, ну, скажімо, той супротивник, якого людина перемогти не може, якою б вона не була. Але смерть – це той противник, якого перемогти ми не можемо. І тільки Спаситель переміг, і завдяки цьому, і ми вже входимо в це життя вічне. Так що, бачите, смерть – це фундаментальна подія. І відношення з точки зору християнської, як ви відмітили на початку нашої програми, оптимістичне, радісне. Хоча нам дуже важко цю істину освоїти, як ви відмітили, і ми зараз відчуваємо, що все-таки оця трагедійність, вона дійсно присутня. І навіть якщо ви відмітили, що наша заупокоєна служба, вона якби торжественна, оптимістична, радісна, але й там є нотки такі, як там сказано, що туди йдуть усі, незважаючи, чи багатий ти, чи бідний там, чи воїн там і так далі. І втрачаєш тілесну красоту, тобто ну, смерть взагалі той вигляд не дуже привабливий. Є такі нотки, але ці нотки, вони якби відмічають, що людина має завжди пам'ятати, що все-таки треба готуватись до цієї. Дивіться, ось тих отців є така фраза, вона у всіх християн на устах, будь ласка, трошки роз'ясніть нам її. Ці отці говорять так, помні о смерті, вікні согрішиш. І це пам'ятування о смерті лично для мене, як для людини, для кожної. Що вона приносить у життя? Тобто, що вона дає? Ви знаєте, це фундаментальна така вислів, дуже глибинний, християнський, по суті, помні о смерті, пам'ятай про смерть. Наші святі завжди про це говорили нам і нагадують, і наша церква нагадує, пам'ятайте про смерть. Але ви знаєте, може бути різне відношення до такої пам'яті. І тут ми можемо для прикладу привести наш сучасний світ. Тому що відношення цієї пам'яті може бути духовно-релігійне, як вчить наша церква, а ви знаєте, може бути і навіть таке естетично-комерційне. Я зараз скажу, що я маю на увазі. До смерті. Ну, явище взагалі-то. І тому є такий вираз взагалі-то в історії «Мементо морі» на латині. «Мементо морі» якраз помню о смерті. І щоб зафіксувати оце пам'ять, то дуже по-різному підходили. Я, скажімо, східна традиція, да, наша християнська. Ну, східна традиція – це косниці, да, осуарі. Косниці монастирів, де збираються останки монахів, да, кості виставляються в певному порядку. Ну, таких косниць дуже багато є. Скажімо, ну, найбільш відомі – це косниця монастиря Святої Екатерини, так? Потім Сави Освященного, ну і, звичайно, Афон. Афонські косниці, там, де гарненько все викладено. Скажімо, окремо кості, а вже черепа, глави викладені так. На полочках там написано, інколи буває, коли упокоївся монах. І навіть їх розрізняють за кольором. Якщо білий – це добре, якщо жовтий – це взагалі дуже добре і так далі. Якщо чорний, то браття моляться за нього. Закопують знову, ну, цю традицію афонську, знаєте. Ну це, скажімо так, православна східна традиція, релігійно-духовна. Вона також має такий назидательний характер, скажімо. А ви знаєте, на Заході там сталося так, що вони трансформували це «Мементо морі» у таку естетику свого роду, коли виставляли цю смерть, ну, в такому вигляді, що вона інколи сприймається дуже гнітюче. Мається на увазі, що… Та що тут? Тут поряд Чехія, так? Чехія наша дуже добре нам відома і так далі. Та поряд.
Є таке місточне Кутна Гора, так, Кутна Гора називається. Там є храм Кладбищенський, церква. І чим він дуже має таку особливість, що вся там утварі, вона із костей. То там було кладбище, і там було прийнято таке рішення, що викопати цих монахів, там було кладбище, і потім почистити ці кості, їх полакувати, і потім у церкві зробити утвар. Панікадило, кості висять, підсвічники, черепа і так далі. Тобто, і коли ви ходите в цю церкву, звичайно, ось це моменто морі, тобто ця вже, ну скажімо, естетика досить така своєрідна, вона може сприйматися дуже гнітюче, правда? Ось. Це такий естетичний підхід до цього явища в сучасному світі, що людина інколи в цьому відношенні втрачає, так би мовити, сакральну основу відношення до смерті і може навіть переходити до свого роду такого, казуїстичного розуміння. Казуїстичного, яке може інколи перетворитися у кощунство. Якщо йти далі, дуже багато таких косниць, до речі, в Австрії, в Німеччині, в Іспанії, в Португалії, дуже багато. Там можна говорити про це, як кажуть. Ось. Ну, можливо, оця традиція, яка з церковної потім в секулярну трансформувалася, особливо показова в Парижських катакомбах. Парижські катакомби, як відомо, всяке велике місто, мегаполіс має підземелля. Ми знаємо про римські катакомби, да, де святі молились християни, де вони молились над мощами святих. Це були перші храми, по суті, де формувався вже літургійний простір нашої церкви. А в Парижі там, знаєте, вже такий секулярний підхід до моменту морі, пам'ятня смерті. Вони що? Як вони зробили дуже так несподівано? Ну, вийшло так, що місто розросталось, да, Париж? А кладовища були в центрі міста дуже багато. Ну, і потім після так званої французької революції було прийнято рішення, що все-таки ці кладовища треба кудись перемістити. Тобто в центрі їх тримати ніяк вже не виходить. Тобто їх треба, по суті, викопувати і кудись. І знаєте, яке рішення прийняли? А як куди? Покійники також будуть працювати. Ми просто зробимо свого роду такий музей, де ці кості всі складемо у кучу. Ну, гарно оформимо естетично, щоб це так, би мовити, виглядало. Позначимо століття, яке там, а там дуже багато відомих людей на весь світ. Скажімо, Паскаль, Блез Паскаль, всесвітньо відомий математик і такий мислитель, там, Мольєр і так далі. Ми напишемо таблички. Ось серед цих останків тут знаходяться, очевидно, останки Паскаля і так далі. І ми ці кості всі гарненько складемо в величезний тунель там. І, по суті, зробимо такий туристичний маршрут, який буде в цьому відношенні мати певну користь для міста і так далі. Бачите, як оця глибинна думка трансформувалась в такий несподіваний аспект, який взагалі-то християнин сприймається як кощунство, тому що все-таки ми знаємо, що кладбище – це місце упокоєння. Обов'язково має бути хрест, як правило, розп'яття. Символ воскресіння. Як символ воскресіння, як символ присутності Божої, що Спаситель завжди з нами тут, навіть тут. Дуже часто бувають і кладбищенські церкви, або часовні, да, каплиці і так далі. Тобто це освячене місце. А тут, бачите, так вирішили, скажімо, вже секулярні люди. Тобто, що те християнство, яке колись було, вже втрачено це відчуття. І, по суті, звичайно, і таке відношення до смерті в цілому. Ну, все так зробили в Парижі. Можна дуже багато таких прикладів, дуже скорботних навести, як розправлялися з кладовищем ще більш брутально. Ви знаєте, навіть так робилося в більшовицькі часи, що прокладали траси, да? І вийшло так, що траса проходила через кладовище. І що вони робили? Нічого. Вони прокладали трасу, заливали асфальтом і їздять машини зараз, а там внизу усопші і так далі, по них, от бачите, таке попирання пам'яті. Ось і
І тому християнське відношення, як ми з вами вже говорили, воно, по-перше, таке оптимістичне, торжественне. І в цьому відношенні ми завжди маємо бути готові, пам'ятати про смерть і до цієї події готуватись. Якщо достойно приготувались, то, звичайно, і не буде відчуватись цей трагізм. Коли ж відчувається трагізм? Коли ми усвідомлюємо, що людина переступила той поріг неготовності або в стані гріховному, так, алкогольного сп'яніння, наркотичного або під час якогось злочину, так. Ось, і, звичайно, присутня оця в нас така, ну, скажімо, безнадійність, але в той же час церква наша, як мати, вона завжди турбується. Вона нам нагадує, щоб ми готувалися до цієї події, це так треба робити. І завжди вона пам'ятає, тому що ми знаємо, що є за проскомідію, да? Навіть особлива просвора за упокій. А це, по суті, церква молиться за усопших, які вже не мають такої можливості. Потім за упокійні літії, парастаси і так далі. Тобто, як сказано, що у Бога нема мертвих, у нього всі живі. Але церква молиться і за тих, хто вже не має такої змоги, і навіть за тих, хто знаходиться, ну, в такому стані неготовності, так би мовити. Підходить до завершення наша телепередача. Для підсумки можна сказати так, напевно, все ж таки страшно людині стояти перед порогом смерті, коли дивишся, аналізуєш десь своє життя і бачиш, що в більшості часу ти вже вне Бога, вне церкви. Тобто, тебе нема досвіду спілкування з Богом, тебе нема довіри до Бога. Тобто, ти чуждий цьому духовному міру, ти чувствуєш свою неуклюжість, навпаки, чувствуєш таку десь забрудненість. Зато, отець Олександр правильно оголошує, нам в своїй житті, ну, чи може бути людина готова до смерті, це вопрос без відповіді. Теоретично, так, да, фактично, по факту, ну, не можемо заслужити життя вічно цими пару нашими роками життя. Є така історія Силуана Афонського, він говорить, каже, я знав чоловіка, який робив 1000 поклонів, коли вмирав, роздирав на себе рубашку. Тобто, от наші навіть такі релігійні якісь діяння, які дають нам таку самоувіреність у нашій безпечності, перед самим порогом смерті можуть оказатися нічим. Тобто, у нас дійсно має бути оце якоїсь живої уповання, і ми маємо його зберігати і на ньому строїти нашу життя. Ви знаєте, що церковне виховання і на тому основано, щоб ми мали цю мужність внутрішню перед смертю. Тобто церква нас вчити бути мужніми, воїнами Христовими. І в цьому відношенні ідеальним прикладом являються якраз святі. Вони показували, яким має бути християнин. І, звичайно, чим наш духовний рівень нижчий, тим нам важче це зрозуміти. І до цього, звичайно, треба прагнути. Ну, якби маємо для цього умови християнин має, тому що він має можливість одержувати це виховання, цю мужність перед смертю. А ця мужність базується на чому? Ну, люди помирали там за батьківщину, да, за ідеали якісь там. А тут у християнина ідеал абсолютний. Абсолютний, тобто невідносний, що ти можеш померти там за якусь ідею, так, земну, за прекрасне життя майбутніх поколін. А що ти все зробив для того, щоб бути там, де Господь приготував, як кажуть, обітілі для своїх. Тобто бути своїм. Ну, а для цього все необхідно є у нас. Просто оцю формулу, пам'ятай про смерть, ми маємо сприймати як саму таку близьку реальність, а не просто як абстракцію. Ну, звичайно, колись помрем, але ж не я, от другі помирають, а я поки що живу. Це, знаєте, таке буває, що, ну, якби до мене це не відноситься, але насправді, коли я це вже повноцінне духовне життя, то і відчуваю, що смерть – це та реальність, до зустрічі, з якою ми повинні готуватися. До зустрічі, дорогі глядачі!